Українці непереможні. Бажаємо в новому році відсвяткувати головну перемогу. У новому році тільки вірних друзів. Нехай в кожному домі смакує наш рідний херсонський кавун. Наші мрії є найбільшими у світі. Нехай на будь-який випадок життя буде своя баночка огірочків. Зі святами, дорогі українці! У новому році сяйте яскраво, як українська бавовна над ворогами –